першими результатами нашої роботи є, ну, як бачите, посуд пластиковий, салфетки, дуже велика кількість, фольга і так далі, бутилки пластикові. Такий своєрідний улов протягом перших 10 хвилин прибирання демонструє Володимир Товтин. Він разом зі своїми колегами, патрульними 4-ї роти, прибирають дендропарк. Ідея очистити місце відпочинку виникла у командира роти. Крім боротьби з злочинністю, патрульні виявили бажання прибрати навколишнє середовище і привести його в належний час для відпочинку, щоб саме тут з дітьми відпочивали. Патрульні підтримали ініціативу командира і в повному складі вийшли на прибирання. Наводять порядок як на галявинах, так і заходять у віддалені кущі. Потрібно не смітити, тому що це наша країна і якби нам тут жити, проживати, мешкати. Бачите, а назбирали ми такий ось пакунок, невеличке сміття. Скільки кілограмів вже десь на пакунку? Та не знаю, кілограмів з 20. Інспектори пропонують таких порушників виховувати виправними роботами, аби ті прибирали сміття і після себе, і після інших. І так як говорив Володимир Зеленський в серіалі «Слуга народу», щоб ми були українцями, а не хохлами, там де посиділи, накидали, а потім говоримо, що хтось там накидав, немає де відпочити, немає куди піти з сім'єю відпочити. Можливо, тоді буде якийсь порядок, коли через таким способом до людей буде доходити, що потрібно все-таки прибирати там, де відпочиваєш. Результатом прибирання стало вивезення з паркової зони близько 20 мішків сміття. Такі акції КОПи обіцяють зробити регулярними.